Раніше, що таке каремати, знала обмежена кількість людей. Мабуть, лише ті, хто ходили у туристичні походи, спортсмени та, власне, військові. Нині ж кожен вже ознайомлений з цією необхідною річчю для людини, що перебуває у непристосованих умовах. Бо збираємо допомогу нашим захисникам всім світом. Наразі з благодійного фонду, що діє при Смілянській міській раді, закупили чергову партію карематів для військового підрозділу. Сьогодні робиться наступна добра справа, спільна справа заради перемоги. Передається 200 карематів. Це каремати, які придбані за рахунок коштів благодійних Смілянської міської ради, за що я, як начальник Черкаської районної військової адміністрації, хочу щиро подякувати міському голові, депутатському корпусу і, звичайно, тим підприємцям, які постійно не втомлюються і долучаються до цієї важливої роботи, спільної роботи, нашої мети до перемоги. Я сподіваюся щиро, що вони будуть дійсно тим, що потрібно в боротьбі, в підтримці для вас. Я хочу, щоб ви знали, що ми за вас переймаємося, що ми вам щиро дякуємо і хочемо, щоб це якомога швидше все закінчилося і ви повернулися спокійно додому і всі ми разом до мирного нашого життя. Дякую вам, слава Україні! Героям слава! Я хочу подякувати мешканцям нашого міста, дійсно підприємцям, які постійно поповнюють наш благодійний фонд. У нас в благодійному фонді ще є кошти. За кошти благодійного фонду було дійсно закуплено 200 карематів на загальну суму 70 тисяч гривень. До нас звернувся наш смілянин. І хлопці потребують з настанням осінньо-зимового періоду цих карематів, тому за кошти благодійного фонду ми закупили ці каремати і сьогодні будуть передані для потреб Збройних сил України. Вдвічі приємніше, що нашим смілянським хлопцям, які боронять нашу землю від рашистів. Тому дякую вам, дякую Збройним силам України, слава ЗСУ. Надалі будемо продовжувати добрі справи за рахунок місцевого бюджету, за рахунок благодійних коштів. Я вдячний, по-перше, нашому народу України, особиста подяка міському голові, всім нашим співвітчизникам, землякам, з кожним кроком, з кожною хвилиною ми наближаємося до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Військовослужбовці наразі направляються на виконання бойових завдань в одному із гарячих напрямків оборони нашої держави. Щиро дякують всім за підтримку.